Вилучене у злочинців добро за цінами чорного ринку затягнуло аж на 120 тисяч гривень. Окрім зброї та наркотиків, у притоні знайшли готівку понад 70 тисяч гривень. Брав банду загін швидкого реагування. Відтак, вчинити опір правоохоронцям ніхто із наркоторгівців не встиг. Виявлено 7 лиц, причастних к розпространенню наркотичних средств і психотропних веществ в місті Марганці і його окрестностях. По виявленим правонарушенням фігурантам може грозити лишення свободи сроком до 8 років.